роки тому у світле свято Покрови Пресвятої Богородиці гостинно відчинив свої двері замок Мадридський двір. Виріс ніби з-під землі, привітно киваючи мереживними баштами усім автомобілям, що проїжджають повз нього. Чому саме тут, на шосе Київ-Харків у Корольському районі Полтавської області, виник цей масштабний об'єкт, стало зрозуміло вже тоді, 3 роки тому, при першому знайомстві з власником. Тут це не бізнес, це чувство, це долг. Я должен что-то сделать, должен поделиться своими знаниями, потому что я много научился в этой жизни, культуре другой, я хочу поучиться и поделиться с моими земляками. Олександр Синебок родом з цих місць. Як і всі радянські діти, читав про Дон Кіхота, але тоді йому і не снилося, що гримне Україні перебудова, а він сам перетвориться на мандрівного лицаря. Човникові дороги приведуть його до далекої Іспанії, яка і стане йому другою батьківщиною. Там же, у Мадриді, нащадок українських козаків відкрив слов'янський ресторан «Ель Козако», де щорічно проводить фестиваль української кухні. Але все одно Олександра тягнуло сюди, в Хорол. Так з'явився ресторан у стилі іспанської таверни і теплий готель, пронизаний сонцем південної країни. Об'єктивні труднощі розбудови ресторанного бізнесу в Україні не злякали Олександра. Він лише з посмішкою повторював свою улюблену приказку. А хто казав, що буде легко? Тим паче, що друзів у мадридського двору ставало все більше. І виникла необхідність прибудувати до нього ще й банкетний зал з автентичною іспанською піччю, де старовинним способом запікаються поросята, качки і кури. Та й небеса послали замку своє благословення. На другий день народження на Покрову прямо в таверні зацвіла суха вишня, стовбур якої залишили в залі як декор. Як тут не повірити в заступництво вищих сил? Совість і честь – це найголовніше. Да? Потім славити свою родину і родителів своїх, і роботи, трудитися, і все. І ні перед чим не падати, і нічого не стіснятися. І ось настав третій день народження. Гості, квіти, подарунки, свічки і іменинний торт – звичні атрибути свята. Хотілося б, звичайно, щоб прилетів вдруг волшебник в голубому вертольоті. Але це у казці. А життя привчило бізнесменів самим творити дива. Так, до третьої річниці в мадридський двір на звичайному літаку прилетів кухар з Іспанії, аби тут на місці втілювати у життя рецепти іспанських страв. Есть два закона. Нельзя экономить на поваре и на продуктах. Повар из Испании – это носитель национальной кухни. Без него не растет растение, без него не расцветает цветок. Испанская кухня многообразна, и только истинный носитель, испанец, может показать прелесть и качество испанской кухни. Правильно розставлені пріоритети у бізнесі визначають його успішність. У мадридському дворі головна цінність – люди. Не персонал, а саме люди. Кухарі, офіціанти, покоївки, які за 3 роки стали командою. Деякі виросли на підприємстві від офіціантів до топ-менеджерів. І всі разом вони несуть культуру іспанської кухні Україні. Адже попри усі суспільні катаклізми, життя триває. Потрібно просто вірити, сподіватися і любити.